І ззаді Федір. Доброго дня. Хотіли запитати, у нас опитування, як ви будете голосувати за чи проти виділення 100 тисяч жодниця? Ну, ви знаєте, це питання буде обговорюватися, і в процесі обговорення якраз... Добре, те ж саме питання. Як ви будете голосувати за чи проти виділення 100 тисяч жодниця? Це Дарія Козяка, опитування. Жодниця? Все би треба робити. Все би. У нас є де робити. Тобто ви будете проти? Здравствуйте.